Ви слухаєте культ, подкаст про культуру. І сьогодні ми говоримо про Іммануїла Канта і, передусім, його моральну філософію. Кант один із ключових європейських філософів. Він здійснив кілька інтелектуальних революцій, і одна з них, без сумніву, етиці. Сьогодні, у день 300-річчя від дня народження філософа, ми говоримо про його практичну філософію, тобто філософію моралі. Мене звати Володимир Єрмоленко. Я український філософ і співавтор подкасту Культ. Сьогодні особливий епізод я говорю зі своїм батьком Анатолієм Єрмоленком. Він український філософ, директор інституту філософії імені Григорія Сковороди, член-кореспондент Національної академії наук України, доктор філософських наук і професор. А ще він почав займатися європейською філософією ще у 70-х роках, усупереч ідеології марксизму ленінізму, яка тоді панувала. З батьком ми говоримо про Канта, його етику, її універсалізм та поняття категоричного імперативу. А ще ми говоримо про те, як в СРСР, попри ідеологічний тиск, все ж можна було вивчати європейську філософію. Як завжди нагадую, що ви можете нас підтримати на патреоні patreon.com скультподкаст. Лінк ви знайдете в описі цього епізоду. Усі ваші донати зараз йдуть на закупівлю автівок для ЗСУ. Починаємо. Сьогодні особливий момент, тому що я говорю зі своїм батьком Анатолієм Єрмоленком в батьковій квартирі, і ми тут дуже затишно сидимо, і поговоримо трішки про Канта. Кант Визначаємо 300 років з дня народження Канта це велика подія. І я пам'ятаю, як Кант з'явився в моєму житті. В принципі, я був оточений цією філософською літературою нашої квартири. І мені було 16 років, я пам'ятаю, я почав читати критику чистого розуму. Мало що там розумів, мабуть, але конспектував. У мене були цілі конспекти, Канта, тобто Кант. В основі моєї мого філософського життя. А як у тебе перша зустріч з Кантом? Ти пам'ятаєш її? Перша зустріч з Кантом це так цікаве таке запитання, тому що, ну, мабуть, серйозно можна говорити про Канта, про філософію Канту, Канта. Це тоді, коли я почав навчатися в університеті слава Богу, у мене були такі вчителі, як Анатолій Лой, Володимир Шанкарук, Михайло Булата, ну і багатьох інших я міг би зараз назвати, але так поступово ми ще говоритимемо про це. От, але тут ще треба казати і про те, що це ж не тільки Кант, а це взагалі те, що у нас називалось німецькою класичною філософією. Взагалі-то це філософія. Німецького трансцендентального ідеалізму. От, і тому важливо те, що я почав займатися німецькою філософією. А й чому я так, так склалося, так склалася доля в моєму житті, що я почав займатися німецькою філософією? Я вже згадував Лоя, коли він у нас на третьому курсі читав е, сучасну філософію. То якось я виступив у нього на семінарі. Він мені, дізнавшись, що я закінчив школу спеціальну, як сказано в моєму атестаті з викладанням ряду предметів німецькою мовою, то він мені запропонував займатися німецькою філософією. Я згадав школу, і тут треба згадати моїх шкільних учителів, звісно, які викладали. Німецьку мову, тому що школа, от, як я її назвав, з викладанням ряду предметів німецькою мовою. І була ще, окрім мови, була ще і німецька література, і так трішечки, мабуть, наскільки це взагалі можливо в школі, це тільки в західних школах. В гімназіях викладають філософію. У нас, звісно, <кій> філософії не викладали. Але деякі такі моменти, і перше знайомство, я би сказав, з Кантом це відбулося вже в школі. З німецькою літературою і е, з німецькою філософією, от я почав знайомитись в школі. Але, звісно ж, це були такі дуже-дуже-дуже Перші такі ознайомлення, і, мабуть, почав я вже так, звісно, не мабуть, а точно займатись серйозно е, німецькою філософією. це вже десь 3 четвертого курсу університету, а отже, і е, Кантової філософії. Але... А от школа, школа це 60-ті роки, так? Школа це 60-ті роки, правильно. Університет це 70 роки. 70-ті роки ми вступили в університет 70. в 73-му році, а закінчили 78-го року. І, ну, цікаво, що ти говориш про 60-ті роки і про знайомство з німецькими письменниками в школі в 60-х роках. Як це взагалі ну, Друга світова закінчилась нещодавно відносно. Ти народився 1952 року, тобто 7 років після закінчення Другої світової, як з німецькою культурою працювали тоді? Звісно, працювали, і понад це були такі досить тісні стосунки з німецькими. <кій> Німецькими школами, школярами до нас приїздили. Ну, це східна Німеччина, це НДР. Я, я ще тут, звісно, маю уточнити: це була Німецька Демократична Республіка. І ось такі стосунки вони були безпосередніми. Понад це я ще трошки додам, от що навіть. E, значить, була вчителька одна у нашій школі, яка була прямо таки з Німецької Демократичної Республіки. Uh -huh. Тільки. Тобто це Київ 60-ті роки, і, відповідно, я так розумію, що така політика, що от є правильна Німеччина, так, це НДР, так звана, Німецька Демократична Республіка, і з нею ми. Працюємо, а є неправильна Німеччина, це Західна Німеччина, так? І от університет, ці 70-ті роки, от як взагалі ну, у нас є такий стереотип про СРСР, так? що все ж таки це все було заідеологізовано, що філософія була інструментом ідеології, так, що скрізь панував діамат марксизм, що люди, які там вивчали просто курс філософії, не будучи філософами, для них це означало просто. Діамат і такий примітивний марксизм-ленінізм, а чи можливо було доторкнутися до, от, мовно кажучи, не марксистської філософії тоді? Це дуже гарне запитання, от, тому що, справді, якщо філософія була ідеологією взагалі, можна сказати, якщо парадигмально підходити до розвитку філософії, можливо, ми ще про це поговоримо, то тут була одна парадигма. Була парадигма марксизму-ленінізму. От Якщо західний неомарксизм був відкритою системою, тобто він міг в себе синтезувати різні напрями, які існували тоді, то наш марксизм він був досить закритою системою. Але, попри це, давай подумай, бо я вже назвав. Володимира Шинкарука, от, у... Директор інституту директора так? Інституту філософії. Тоді уявімо собі, філософія як ідеологія, постійне спілкування Інституту філософії з партійними органами. І тут Володимир Шинкарук пише свої праці, присвячені Канту, Гегелю, тобто історико-філософські праці, які отримують такі е, дуже. Гучний резонанс в філософському середовищі. Ну, здавалось би, філософія діалує. Треба займатися тільки, от як ти правильно сказав, істмати були, діамат були. Що ж, не забуваємо, що. Давай розшифруємо для наших слухачів істмат, це історичний, історичний матеріаліст. А діамат це діалектичний матеріалізм. Але були ще науковий комунізм, не забуваємо. от були ще науковий атеїзм і так далі. Трошки я відволікся, да? але ще раз хочу наголосити на тому, що Володимир Шинкарук, присвя... не присвячує, а пише свої роботи, які присвячені Канту, Гегелю, от е... іншим представникам німецької класичної філософії, йому могли б закидати. Ну що ж, це начебто не надто актуальні такі е, напрями дослідження. Ну, Гегель зрозуміло. От. А Кант взагалі вважав, що Кант безпосередньо якби це ще від Леніна йде, що він не був безпосереднім таким джерелом марксизму. Понад це була з боку Леніна величезна критика Канта, так би мовити, критика зліва. От і от виходять ці роботи і додам, ще, завдячуючи великою мірою, завдячуючи працям шинку завдячуючи цьому, можна було пробиватись до досить складних. Я би сказав, для студента тексті. Ну, Ти сам щойно про це говорив, це були досить складні тексти. І от завдячуючи цим працям, ми могли входити в зміст ось цих нескладних текстів. Ти пам'ятаєш перший свій контакт, тому що я згадав критику чистого розуму, так? і, і, і чесно кажучи. Я великою мірою далі критики, тобто я прочитав всю критику чистого розуму в 16 років. У мене було кілька таких от конспектів, товстих зошитів. Але далі я не пішов. Тобто, критика практичного розуму і критика судження, ну, трішки я їх торкався, десь читав, але я не можу сказати, що я там дуже їх добре знаю. Ти е, побудував, в принципі, свою філософську життя на темі етики. Так? Ти один із найвідоміших філософів етики е, е, в Україні. Е, тобто для тебе ключовий текст це друга критика Кранканта, критика практичної філософії. Е, е. Чи так почалося в тебе в юності, чи ти все ж таки починав з критики чистого розуму? От зараз я скажу. Колись... Цитуючи тебе, якщо можна, я тебе процитую. Якщо чогось не знаєш, пиши книжку. Так? От так сталося, що я ще в університетські роки почав займатися сучасною німецькою соціальною філософією і практичною філософією. Макс Вебер і так далі. Це те, що. Війшло в історію філософської і соціологічної думки як класична соціологія німецька, і от досліджуючи ну, проблема раціональності. У мене вже була ця і курсова робота, і потім стала кандидатом. Це теж десь середина 70-х, так? Так, це, це це вже майже кінець 70-х, Бо коли ми вже писали дипломну роботу, це 78 рік. Так от. І от коли я виходив на практичну філософію, а треба зазначити неодмінно, взагалі, ну, філософ не може бути, якщо він е е не е займається історією філософії. Історія філософії це основа взагалі філософії. І коли я ось так почав займатися уже сучасними проблемами, звісно, я почав займатися. Вийшов на практичну філософію Канта. От, тобто, ось так опосередковано. Тобто, спочатку мій інтерес був ну, такий, як би сказати, школярський. Ну, і коли ми навчались в університеті, то, звісно, ми вивчали оці твори. А от коли ти вже почав досліджувати, от саме через дослідження ти приходиш і починаєш розбиратися. І доходити до тих всіх нюансів, аспектів і тонкощів, які, звісно, потрібні тобі для дослідження. Давай ще зачепимося трішки за цю епоху, і і потім вже перейдемо до канта безпосередньо. Тобто, це кінець 70-х років, це брижні це застій, так це е, війна в Афганістані вже почалася, так чи ще ні? В 79-му, ні, це я ми вже закінчили університет, але Тобто, це я би хотів, щоб ти трішечки описав клімат тоді в університеті. Тобто, наскільки я розумію, мене тоді ще не було звичайно. Я народився в 80-му році. Але наскільки я розумію, все ж таки так, марксизм домінує, але його не сприймають аж так прямо всерйоз. І деякі ж парини є для таких досліджень. Пам'ятаємо, що 70-ті роки це також початок 70-х років. Це згортання всієї цієї. Ну, навіть кінець 60-х – це згортання від лиги, Початок 70-х – це великі репресії проти української інтелігенції. Тобто, ось такий клімат, так дуже засушений клімат. Um, і, наприклад, от ставлення людей, які займаються суто марксизмом, діаматом і стматом, до таких людей, як ти, які раптом займаються Максом Вебером чи Кантом, ну, єретиками, так, Для марксизму це єретики, це не справжня філософія. Я, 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 яке було співвідношення? Тобто, ви люди казали, що ні, цей марксизм це насправді ніхто в нього не вірить, тому ми будемо займатися чимось іншим. Чи для вас це було певна така. Певний виклик в системі. Складне питання. Ну, по-перше, тут я вже зробу, зроблю посилання на самого себе, Колись я на початку 2000-х років написав таку статтю, яка називалась пізній марксизм, філософія цинічного розуму. І в мене навіть деякі співробітники. Нашого інституту мені закидали казали, ну що, Іванов, Шинкарук, Яценко, це що, цинічний розум? Цинічний розум одразу нотатка це Петер Слотер да, критика цинічного розуму, один із ключових текстів сучасної німецької філософії. Так, і до речі, я там і я, я почав пояснювати. А ти прочитай все-таки уважніше мою статтю, бо я там. Якраз посилаюся і на Слотер Гадайка, і на Жижика, ну і так далі. Йдеться про те, що так, це була ідеологія, але в принципі, мало хто вже її, не буду казати, вірив, не вірив, сприймав її всерйоз. Це була така, знаєте, як діти кажуть, гра така Так? І в цьому плані. Коли хто займа, займався там сучасною філософією, чи е, е, ну, сучасною в широкому сенсі, це посткласична, фактично, філософія, так можна сказати, то е, це не був виклик. Тому що не забуваємо, що те, що називалось сучасною філософією західною, це все було, був такий додаточок. От буржуазна філософія. Геть, усе, що було там на Заході, так? От, навіть е, філософія не марксизму, все. На, навіть західні ліваки, навіть... Які, які критикували буржуазію всередині країни своєї, вони вважалися тут буржуазіову. Оце, до речі, іронія. Цікава. Це, це, це іронія. Чому це навіть не, це не так смішно, тому що, урешті-решт, все це е, От потім я потрапив у відділ сучасної зарубіжної філософії, який залежно від кон'юнктури постійно переіменовувався. То він сучасної західної філософії, то він критики буржуазної філософії, ну і так інше. Найголовніше це було те, от ти сказав, навіть ліваки, навіть філо філософи франкурської школи Адорно, Теодора Адорно, там Герберт Маркузе, вони були в спецфондах. От там щось трішечки критично було про радянську систему, про радянський союз, і одразу ці всі книжки, які зараз ми їх маємо, там одновимірна людина, тощо. І вони тоді були всі в Спецфонд – це Тільки Москва, і це тільки було... Москва. Вся література була в Москві. І щоб потім досліджувати, треба було їхати туди. От, ну, ми трошки відволікаємось від ну, цього. Ми <кій> до Канта зараз звернемося. Але це цікава <кій> картинка епохи. Тобто, для того, щоб прочитати Маркузе чи Габермаса, тобі ти не можеш просто зайти в інтернет, закачати цю книжку чи купити її. Тобі треба було їхати в Москву і там о, чекати на дозвіл і так далі. Тобто, скільки не, взагалі це часу не, мало? Не чекати, а треба було в інституті збрати. Спеціальний, спеціальний дозвіл для того, щоб читати літературу в спецфондах. Понад це, от якщо ця книжка в спецфонді, то її навіть Ксерокс не можна було зробити, хоча це було досить дорого. Давай говорити відверто. От щось ми робили, але всю книжку не можна було. Робити там ну, 20 сторінок, якщо я не помиляюсь, можна було зробити, а так все, от уяви собі, що треба було все вручну переписувати, переписувати. Слава Богу, що конспекти можна було робити. Але все-таки давай я акт е був, звичайно, в російських перекладах, ми розуміємо, а німецькою мовою можна канта було знайти в Києві? Так, будь ласка, он приходь, і, і ще раз приходь до бібліотеки Інституту філософії, там видання, і фоктовські видання, ще, і, і багато видань німецькою мовою кантових робіт. Німецький. Але я так пам'ятаю, що це старі видання XIX століття з готичним шрифтом, правда? Так. Тобто для тих наших слухачів, хто знає, що таке готичний шрифт німецької мови, я вам раджу в інтернеті подивитися, бо для розшифровки цього, цієї абетки ви теж витратите, якщо ви знаєте німецьку мову, витратите певний час, щоб призвичайтеся. Я колись читав готичним шрифтом багато книжок, але це таке завдання специфічне, так? Отже, це... давай повернемося, повертаємося до канта <кхів> е і до канта етика, передусім, критика практичного розуму. Що для тебе в чому революційність цього твору в історії філософії? Чітко щоб сказати, просто треба хоча б прочитати одну примітку із критики практичного розуму», де Кант відповідає на закид такого собі пана Тітеля. От, а Тітель, до речі, тоді за часів Канта був дуже таким відомим представником практичної філософії. Зараз я не буду вдаватись подробиці, але в нього була ціла низка праць, які навіть в назві мали оце, це слово сполучення практичної філософії. Так от цей тітель, от, точніше так, Кант відповідає на його закид. Каже один рецензент, який хотів щось несхвально сказати про цей твір, а твір це основа метафізики моральності, які, ну, чи звичаєвості, як ми перекладаємо зараз українською мовою. І Навіть того не міг е, е, збагнути, от коли сказав, що Кант нічого нового не вніс в етику, тільки дав нову форму. І Кант тут, я би сказав так, з відчуттям того, що він знає все-таки, що він зробив, який внесок, він каже, та хто б міг би, е ну, так, я своїми словами переказую, бути таким зухвалим, щоб геть нове щось зробити в етиці, начебто до нього нічого не було і не було б якоїсь звичаєвості. Але той, хто знає, що означає для математика формула для вирішення задачі, той зрозуміє, що як ця нова формула багато значить для, мож, для науки. Можна сказати, що таке формула для науки взагалі. І Кант каже: ну так, да, я, звісно, не претендую на те, щоб зробити переворот в етиці. А там, до речі, тітеля так і називалась про, здається, так, про моральний переворот, зроблений Кантом. І оце Кант, якби, ну так, прости би словами, знаючи собі ціну, як то кажуть, да, і він каже і пояснює, який він зробив внесок в етику. Оце нова формула. Тепер давай подумаємо, що ж це за формула? Категоричний імператив. Так, це категоричний іперт. А що до цього людство не знало певні е е редакції, так би мовити, цього імпературу, да, візьми будь-яку велику релігію, не тільки світові релігії, і ми там прочитаємо те, що називається золотим правилом моральності чи звичаєвості. Ну, як вона звучить в е, християнстві, так? І як бажаєте, ну, в Євангелії вона так прописано, і як бажає, бажаєте, щоб з вами люди чинили, так само і ви чиніть їм. Там не сказано, от як вам чинять, чинять безпосередньо, як з вами діють, от як до тебе, так і ти до людини. Правильно? Як бажаєте, щоб з вами люди чинили? От ми далі про це поговоримо, але тут я хотів би наголосити, я не буду значить, так детально цитувати зараз інші релігії. В принципі, я це цитую в своїх книжках, зокрема, от і в останній книжці, от і в, яка називається тут трошки такої самореклами, яка називається дискурс, комунікація. Моральність і так само і в попередній книжці Соціальна етика та екологія, де я там аналізую ці підходи, так би мовити, чи редакції того, що називається золоте правило, показуючи, звісно, спорідненість з тим, от що потім зробив Кант. Оце давай подумаємо. Оця модальність, і як бажаєте, щоб з вами люди чинили, так само і ви їм чиніть. По-перше, ця модальність бажає це із Євангелія. Як бажаєте свідчить про те, що цей імператив виходить за межі простої взаємності. Чини так, як би ти хотів, щоб з тобою чинили. Чи не роби людям, як кон конфуціанці, конфуціанстві того, от що ти не хотів би, щоб робили. Ну, робили тобі. І так далі. і так далі. А що нового кант робить? Згадаймо категоричний імператив. Згадаймо оцю нову формулу. формулу. Оцей категоричний імператив Канта. Він як звучить? Він звучить таким чином. Чинить тільки згідно з тією максимою, чи німці кажуть максима, да? тобто, згідно з тим правилом, е, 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 трошки я вже, чи не так, щоб правило твоєї дії могло б стати принципом всезагального законодавства. Так? Оце і річ у тім, що у Канта в німецькій мові там це позначається кон'юнктивом. Альсоптей, що потім Файхінгер та зве філозофія Альсуп. Аль-обте, як ніби. Як нібито. От, от в інших редакціях якраз називається кон'юнктивом. Кон'юнктив, чи те, що українською мовою називається умовний спосіб дія слова, чи э, російською мовою заслугательним наклоненням. Да? І це дуже важливо, тому що оце кантовий категоричний імператив, він вимагає того, щоб ти чинив, щоб ти міг бажати. От, э, Спиратись на ту максиму дії, тобто на те правило, за яким би могли чинити геть усі. Це якщо вже перефразувати на основі е, сучасної філософії комунікації. Давайте розшифруємо, тобто чини так, щоб максима твоєї волі або правило, яким ти керуєшся, так. розшифруємо так, могла, могла б дати, е, принципом всезагального. Законодавства. законодавства. Тобто е, я, наприклад, хочу, мені сподобалося, там, я не знаю, морозиво там я не знаю, в магазині, я хочу його вкрасти, в мене немає грошей. Але я кажу собі, що якщо всі люди будуть красти, тоді і моє життя стане нестерпним. Отже, якщо правила моєї волі зараз сказати, що я можу вкрасти. Я просто екстраполюю це на всіх. Я уявляю, що всі починають це робити. І тоді я потім це застосовую до себе, до, до спільноти. Так? так виходить. Ну тут є ще інший приклад, такий, можливо, він теж ілюструє так би оцю розумову. 어, розумовий експеримент. Тобто, ти маєш проробити ось такий розумовий експеримент. Да? Ну, а це дуже цікаво, так. Тобто, це експериментально. експериментально. О, тут ми зараз якраз експеримент. до цього э, підійдемо. Розумовий експеримент. Певну таку розумову операцію, ти маєш сказати. Ну, от, про, простіший приклад. Ну, там, скажімо, на дорозі, є правила, певні. Правила дорожнього руху. Ти, ти порушував коли-небудь правила дорожнього руху. На жаль, мене штрафують штрафуючи, от бачиш, ну, ти хоч признався, що порушував колись правила дорожнього руху. І багато хто порушує ці правила. Причому буває, я коли читав лекцію, і один студент каже: Ну, скажімо, там якогось везу, везу в лікарню. Я дуже поспішаю, що я не можу порушувати о, ці правила. Я кажу: звісно, часто густо ми ці правила порушуємо, але вони й дані для того, щоб був певний нормативний порядок. І навряд чи нормальний водій от, скаже, що: А я б хотів би, щоб геть усі порушували правила. Якщо хтось щось вкрав, буває такі справді. Але навряд чи нормальна людина, от е, притомна людина, вона скаже, так, це було б непогано, якби всі вкрали. Правда? Ну і тут є ще один момент, дуже важливий з цього прикладу: це те, що потім відбудеться ще важлива революція у 20 ХХ столітті: етична ціннісна революція, Макс Шеллер, е, який. Переносить акцент з норми на цінності. Бо тут ми бачимо, коли в цьому прикладі я везу хвору людину в лікарню і я порушу правила дорожнього руху. Чому я це роблю? Тому що є вища цінність. Так? Тобто є цінність людського життя, і вона вища для мене, ніж правила дорожнього руху, якщо я, не дай Бог, там не, не створю аварійну ситуацію і не загрожую іншим життям. так? І тоді е, це вже така дискусія цінностей, так? тобто яка цінність важливіша людське життя зараз, чи, е, чи мовно кажучи, правила дорожнього руху. От, е, більш екзистенційне питання. Це наша війна зараз, так? Це російська агресія і так далі проти України. І, і питання, окей, є в християнстві, там, не в християнстві, так? є 10 заповідей, так, це. Ще старий завіт, чи єврейська юдейська традиція, не вбий, так не вбивай. Але це правило і велике етичне питання, чи можна це правило в деяких ситуаціях порушувати, наприклад, на війні. Якщо ми кажемо, що максимум нашої волі українських громадян це захищати країну від агресора, допомагати війську, якщо ти безпосередньо не тримаєш руку в, зброї, в руках зброї, то принаймні допомагати війську. І тут, э, чи це відповідає Канту, я, думаю, я вважаю, що так. Тому що якщо ми ставимо питання, а якщо всі люди доброї волі в усьому світі втечуть, так, не будуть захищати то свою країну, свої домівки, свої, то що відбудеться тоді? І парадоксально, що ця українська мобілізація ну, мобілізація, суспільна мобілізація, так, тобто вона насправді дуже кантянська. Виходить, тому що люди керуються, не керуються думкою, ну я нічого насправді не зміню, тому що мій внесок дуже маленький, а керуються думкою Я роблю так, тому що я уявляю, що всі інші теж будуть робити так. І тоді, якщо всі інші будуть робити так, тобто чинити спротив, тоді у нас є шанс так, перемогти. Так? Цікаво. Це правда так, але от, ти зачепив дуже таку важливу тему, згадавши Макса Шерл, Шеллера, Бо справді є, є, ну, Макс Шеллер фактично критику, поважаючи, от, але критикуючи Канта, він на противагу формальній етиці Канта от, висуває матеріальну етику цінностей. Ну, що е, е, слухач розумів, матеріальна це не в марксистському сенсі, змістову. Так, так справді тут е, е, ця проблема, от, е, що первинна, да? чи ми спираємось на цінності, а потім цінності формують наші норми. Чи навпаки норми зумовлюють. Е, ту систему цінностей, яка існує в суспільстві. Ну, в принципі, кожен нас з нас з'являється на світ і потім живе, його батьки виховують школа і так далі в певній системі цінностей. І можна сказати, що це ціннісне апріорі, да? От, воно є первинним, але з іншого боку, Може складатись певна система е, норм, яка уможливлює існування цих, тих чи тих цінностей. От. І, е, в принципі, от треба мати на увазі, що таке цей категоричний імператив. Він же не приписує змісту дії. Він фактично, тобто, цим імперативом Кант фактично уможливлює певний механізм легітимації норм, правил і так далі. Тому що кожен можна орієнтувати, орієнтуватись на якісь свої правила, а Кант пропонує їх, так би мовити, просвітити на їхню загальну чи всезагальну значущість. Так і цінності. Різні цінності виникають в суспільстві. От зараз Росія звертається до своїх. Традиційних цінностей. Так? От. Понад це, я думаю, що зараз у них буде тема нравственності, те, що українською мовою е, е, перекладають е, наші фахівці як звичаєвість. От. Це те, що німецькою мовою е, постає як зітліхкат, зіттен, звичаї, нрави. А саме Зітліхкайт походить, і це Гегель показує добре в своїх основах філософії права, а показуючи, що німецьке зітліхкат воно від давньогрецького етос. А етос це звичаї, звички. І так само, як у людини є різні звички, так і хороші, і погані. От, так само і в суспільстві є звичаї певні, які Треба, мабуть, відсівати, не варто їх дотримуватись. Так от що, в принципі, категоричний імператив Канта він нам пропонує, він каже, він пропонує нам те, що в принципі, через оцей моральний імператив ми можемо не тільки ті, чи ті норми, ті, чи ті максими правила гри. Просвічувати на предмет їхньої легітимації. А зрештою, і потім, як це покаже комунікативна філософія, і е, соціальні інституції, і звичай, і традиції. Тому що спершу, скажімо, ну коли ми чуємо там російський нравственний чоловік, да, ми Одразу у нас виникає така емоція, що це неодмінно хороша і добра людина. Ані, насправді ні. Тому що ці звичаї вони можуть бути просто жахливі. жахливими. І от тому, зрештою, Кантів імператив, який спирається на факт розуму, це треба неодмінно сказати, розумієш, факт розуму. фактум der fernunft, оце фактично кант. як... Представник німецького просвітництва він пропонує що от проробляти оцю, так би мовити, розумову операцію чи розумовий експеримент. В цьому плані, по-своєму, і мають рацію і Кант, і Шеллер, в чому річ. І понад це, от я теж намагаюся це показати. що між ними немає значної суперечності. Одесь на певному рівні от діють цінності, на іншому рівні діють, діє етика цінностей, на іншому рівні діє етика норм. Тому що самі цінності формуються в життєсвіті, якщо вже застосувати там. Пізнішої філософії, феноменології Гусарля, там і так далі. От. Тут ще цікава і ключова річ, і дуже добре, що ти її зачепив це цей універсалізм Канта. Так? Він нам сьогодні дуже помічний, тому що ми живемо в епоху такого гіперіндивідуалізму. От класично, що люди кажуть, чому ти, чому ти так чиниш, я так чиню, тому що я так хочу. Я так хочу знайти свою неповторну індивідуальність, і я так хочу зберегти свій значить, голос у світі і так далі. Тобто цей індивідуалізм, де оця універсальність відсікається. Тобто я чиню так, тому що я так хочу, тому що це добре для мене, для моєї родини, і оцей аспект, про який говорить Кант, а давайте замислимося і проведемо цей інтелектуальний експеримент, якщо всі так будуть робити, чи вам це будуть окей, так? І, умовно кажучи, це, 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 ну, це, це, це не перебуває в дискусіях, на жаль, ані у нас, ані на Заході, ані в якихось інших регіонах. Щодо дуже багатьох питань. Тобто люди сконцентруються на своїх бажаннях індивідуальних і не роблять цього експерименту інтелектуального, а що б робили, якби всі люди отак от чинили, так? Що б було з нашою там, планетою і так далі? Можливо, це. І твоя велика тема це тема екології, ми до неї ще в наступному, мабуть, випуску повернемося. Але принаймні в екологічному мисленні це є це присутнє. Тобто питання в тому, що окей, якщо ти не думаєш про те, як ти споживаєш, як ти працюєш зі сміттями і так далі, це, можливо, маленька частка. Але давай уявімо собі, якщо всі так будуть робити або будуть не робити. І ключове, звичайно, у Канта – це якраз це поняття фернунфт, яке ти згадав, так? тому що у Канта є поняття ферштанд, є поняття фернунфт, розсуд і розум або розум і ум. У нас досі в Україні чиняться суперечки, дискусії про те, як правильно перекладати. Але важлива, мені здається, річ, що оцей фернунфт, ну поки що називаємо його розум, у Канта він не індивідуальний. Тобто він один, один на всіх, він апріорний, він до будь-якого досвіду. Він якраз задає оці додосвідні правила. Тобто, Кант стверджує, що ми сформовані таким чином, він не відповідає на питання, чи це Бог нас створив, чи ні. Але ми сформовані таким чином, що от наш розум має оцей постійний вихід на універсальність і здатен задавати. Універсальні правила. Звичайно, це вся традиція модерної філософії, яка говорить про те, що ми своїм розумом бачимо, умовно кажучи, природне право, право для всіх і так далі. Наш розум влаштований так, що він концентрується аж ніяк не тільки на індивідуальності. Так? Давай спробуємо, розк... Спробуй... спробуємо розкрити це поняття розуму, апріорності, універсальності у Канта. Передусім в аспекті етики. Так, і це вкрай важливо, тому що, до речі, треба розуміти, що тут не тільки опозиція в етиці, індивідуалізм, універсалізм. А тут іще опозиція універсальні норми чи правила гри і партикулярні. І це дуже важливе питання для е, е, сучасної доби, коли дедалі більше говорять про культурну, національну, о, ідентичність, От як оце от, співвідноситься з універсалізмом. І тут я скажу, що от коли е, повернімося до того, що до відповіді Канту цьому панові Тітелю. От коли він каже про цю формулу, а чим вона відрізняється від попередніх оцих правил, золотого правила, от про які він казав, а тому що вона обґрунтовується розумом. У Канта автономна етика вона чим відрізняється від іншої гетерономної етики, бо вона не обґрунтовується ані Богом, ані природою ані чимось іншим зовнішнім. Давай розшифруємо: автономна, це з грецької означає той, що керується своїм законом, гетерономна, той, хто керується керується іншим законом, законом ззовні. Я просто хочу додати, що те пра, золоте правило, так, про яке я говорив, яке я цитував, так би мовити, гарантом його легітимності є Бог. Кант, ну, це особлива ще тема, де е, е, значить, в системі кантової філософії яке місце Бога, і релігії. Там, і так далі. Але зараз ми, я хотів би наголосити на іншому: цей принцип універсалізації. Адже оцей принцип універсалізації його не можна спростувати, бо він чинний геть для геть усіх розумних істот, і навіть для Бога. От сьогоднішньою мовою, якщо говорити, це якщо його спростувати, ти тоді впадаєш, так би мовити, в перформативну суперечність твердження самого собі. Якщо ти не стоїш на позиції цього універсалізму, от, тоді ти просто фактично, як я вже сказав, суперечиш самому собі. Це так само, якщо сказати, Істини не існує. Тобто я щось стверджую, так? От, і в цьому твердженні я заперечую зміст того, що я стверджую. Так і Кантів, категоричний імператив, він спирається на оцей фактум вернун. Кант ще не розвиває всієї системи аргументації, чим займатиметься філософія мовлення ХХ століття. Зокрема, і етика дискурсу От, для Канта цей фактм фернунфт від є, він на те й є. Це такий особливий факт. От, тому що, ну, здавалось би, Кант теж тут собі суперечить, бо він якби універсаліст, а тут звертається до факту, факт, як щось теж партикулярне. Ні, він собі не суперечить. Просто він не вибудовує от ту систему аргументації для нього, для, бо для нього вона є самоочевидною. Це, якщо коли звинувачують Канта в тому, що він там індивідуаліст, що він е, значить, належить до філософії свідомості там, і так далі. І так. От, просто це не, не, парти, не артикулюється, бо воно є якби само собою очевидним. От публічність розуму, це, в принципі, якби оцей теж факт розуму постає. От, Ще так. один о, парадокс, який я хотів би, щоб ми обговорили, це співвідношення свободи і закону, свободи і правил. Тому що Кант це людина, яка дуже парадоксально, парадоксально робить висновок. Він каже, що ми тоді вільні. Коли ми дотримуємося закону. Закону не гетерономному, а автономного, того закону, який формулює для нас наш розум. І тому цей категоричний імператив має оце поняття максима, тобто правила, і має поняття всесвітнього законодавство. І в цьому теж парадокс, тому що дуже часто у людей концепція свободи. Роблю, що хочу, так? тобто іду за своїми бажаннями, іду за своїми інстинктами, за своїми віяннями і так далі. І це теж дуже важливо. Я не хочу це якби знешкодити, тому що тема бажання, хотіння від Шопенгауера до ХХ століття це, це дуже важлива тема. Але Кант у нас інший. Кант говорить то, те, що фактично ти вільний не тоді, коли ти йдеш за своїми бажаннями, а коли ти фактично. Знаєш, що ось твоє правило, ось твоє правило життя, ти його співвідносив до універсальних правил. Тобто ти задав собі питання: що, а що би було б, якби всі люди керувалися цією максимою? Ну, наприклад, я не знаю, бути чесним? Чи, наприклад, намагатися максимально створювати щось і так далі? І далі ти вже дотримуєшся цього правила. Тобто свобода полягає в дотриманні максимально послідовному своїх правил, чи я правильно сформулював? Так, так ну, фактично ти відповів на це питання про співвідношення розуму і свободи, співвідношення морального закону і свободи. Правильно, ти саме тоді. Свободний, тут саме це слово треба застосовувати, не вільний, а свободний, так? коли ти керуєшся моральним законом. Якщо ти керуєшся чимось іншим, а ти можеш керуватись будь ну, скажімо, своїми бажаннями, як ти сказав, От своїми е, потягами, е, іншими якимось е, спонуками які не утворюють ось той обрій твоєї свободи. Ну, всі, коли ми керуємось, скажімо, тими законами, які існують в природі, а да, ми, ми ж природні істоти, наші бажання теж часто густо є природні. От, і оці природні, вони до того ж ще емпірічні, а будь-яке емпірічне не може бути всезагальним. і відтак, коли ти виходиш за межі оцих е спонук, і е е е фактично керуєшся категоричним імперативом, то тоді ти якраз і вступаєш у це Царство Свободи. Вони тобі Категоричний імператив, він тобі не нав'язує алгоритму поведінки. Він фактично обумовлює твій акт поведінки як акт, твою дію, як свободну дію. Так, це дуже цікаво. Звичайно, багато людей потім це критикуватимуть. І Завжди, коли ми говоримо про Канта, завжди є такий класичний аргумент Голокосту, наприклад, так, що от уявився, от Кант каже: Не бреши так. Ми не можемо брехати, тому що якщо всі будуть брехати, тоді все зруйнується тобто, максимум не брехати, казати правду. Оце саме і має бути принципом все загального законодавства. А от люди переховують єврея, значить, приходить до них гестапо і каже, чи є у вас єврей, так? І, мовляв, Кантіанець скаже: так, в мене є єврей, і... бо він не бреше. Але мені здається, що в цьому контрприкладі теж він не зовсім чесний, тому що ми вже говорили з тобою. Чого Кант, мені здається, не зовсім ще розуміє і чого дуже добре починає розуміти. Філософія ХХ століття і сучасна філософія це тема плюралізм цінностей, що наші норми, ну, ми трішки цього торкнулися, все одно над ними стоять якісь більші системи цінності, так? чи цінуємо ми життя більше за свободу, чи цінуємо ми життя взагалі людини? Ну і так далі. Дуже багато таких цінностних питань, і саме вони визначають наші норми. Тобто, якщо ти вважаєш, що. Зберегти людське життя важливіше, ніж брехати чи не брехати, ти все одно можеш поставити той самий інтелектуальний експеримент. А якщо всі будуть видавати злочинцям людей, так, що відбудеться? І тоді в тебе буде оцей такий бетл інтелектуальних, двох інтелектуальних експериментів, і переможе той, чия цінність, цінність, чого для тебе важливіша. І... Я не певен, що тут Кант має відповідь, які цінності нам обирати, бо це дуже складна насправді історія. Бо цінності можуть бути позитивними: одна цінність і інша цінність не брехати і зберегти людське життя. Але от питання екзистенційного вибору, що ти зараз обираєш, Так? Давай поговоримо вже наприкінці. Робимо, зробимо місточок в наступний випуск. І поговоримо про актуальність Канта сьогодні. Тобто, які ти просто я попрошу тебе такими акуратними мазками показати, можливо, кілька таких течій філософських, які дуже сильно спираються на канта, і про які ми поговоримо вже потім. Тут треба сказати, мабуть, про те, що от, коли ми відзначаємо. Трьохсотріччя канта то це не тільки питання історії філософії. Треба завжди розуміти, що той чи той напрям та, чи та філософська доктрина чи парадигма, вона виникає певний час. До речі, це не означає, що вона там виникає тільки для. Того середовища, де вона виникає. Ну, скажімо, я колись напівжартома питав, кажу, у студентів, кажу, ну, ви виявляєте, що йде там скажімо, демонстрація по, -по Берліну з тезою категоричний імператив тільки для німців? Оце і є, до речі, така ілюстрацією перформативної суперечності, твердженню самого себе. Але це, до речі, не так смішно. І це не такий уже жарт. Тому що, скажімо, якщо взяти нацистську Німеччину, то ідеології націонал-соціалізму прямо таке. Вони часто густо були дуже освіченими людьми. Там той самий Айхман. Да? От, особливо з яким ми познайомили завдячуючи Ніаренда. Да? Так от, формулювання категоричної імперативи, чи не так, щоб максима твоєї дії могла б стати принципом всезагального законодавства, ну майже кант, так? І тут виникає додаток для всезагальним законом арійської раси. От яке вже звуження. Тому це я приклад цей навів для чого? Для того, щоб так чи так. Кантова філософія залежно від доби, от, залежно від епохи, от, залежно від того, які ми маємо в своєму розпорядженні пізнавальні засоби, засоби обґрунтування, вона так чи так трансформується і так чи так зазнає певних, певно, певної такої певного доповнення відповідно до тих парадигм, які існують. Так? І певної, е, ну, я вже сказав, певної трансформації, от, але і, і ще тут добре слово, гарне таке слово, е, можна застосувати реконструкції, реконструкції. От я тут зроблю посилання на Юргена Габермаса, який пропонує нам. Підходить до того чи того феномену культури, до того чи того філософського значить, знання і філософської системи на основі застосування цього принципу реконструкції. Бо є, може бути реставрація, коли ми просто беремо те чи те вчення і фактично намагаємось. Його застосовувати вже в інших умовах. Чи є ревізія, коли ми критично ставимось і переосмислюємо критично те чи те вчення? Отут мені, як на мене, важливим може бути цей метод критичної реконструкції. Коли фактично кантова філософія, практична в цьому разі філософія, і кантовий категоричний імператив зазнає трансформації і реконструкції відповідно, як я вже сказав, тих умов, в яких ми вже зараз живемо і творимо, і тих методологічних парадигмальних методів, які ми маємо в своєму розпорядженні. І тут багато про що можна говорити, От, скажімо, дуже великий напрям сучасної філософії, це філософія дискурсу, і етика дискурсу. І Всі, коли про це говорять насамперед, згадують Йоргена Габермаса і Апеля, але, повір мені, це дуже-дуже широкий такий напрямок, він охоплює весь світ, я би сказав, що є такий… Інтернаціонал, навіть комунікативної філософії чи етики дискурсу. Є ще варіант, скажімо, онтологічної етики цінностей. Це Ганс Йонас, ну, книжку, яку ми з тобою перекладали. Так? От. Є такий напрям, як комунітаризм, які вони представники якого певною мірою теж зводять свої рахунки з Кантом. Вони Тут треба сказати, що є лінія, і ми вже це зачіпали матеріальної етики цінностей і формальної етики норм. Є лінія, якщо про етику, формальну етику норму, норм, то це лінія Платона, Канта, сучасної етики дискурсу, а етики цінностей це Певною мірою, можна так говорити, яка тягне свій родовід від філософії Аристотеля, Гегеля, от, певною мірою і матеріальну етику цінностей Макса Шеллера, Ганса Юнаса, комунітаризм сучасний також і так далі. Тобто в цій дискусії треба, вже завершуючи, мабуть, треба сказати, що, звісно, Кантова філософія в певному. В такому трансформованому вигляді, вона, звісно, живе і розвивається, відповідно до тих нових підходів, які існують зараз. І найголовніше, що це вільна, свободна дискусія, тому що не можна так говорити, а оцей напрям він, значить, о, ми вже значить. Його можемо критикувати, нарешті, там, особливо останнім часом, коли там Юрген Габермас виступив, да, і деякі і наші також дослідники от, говорять про те, та о, це значить, фактично сам Габермас війшов свого самоспростування. Ні, це такі е -е, дискусії, в яких, власне кажучи, і, ми їх шукаємо істину. Дякую, тату, дякую велике за цю розмову. І я сподіваюся, ми в наступній розмові поговоримо про оці от те, як Кант звучить сьогодні. І про Габермаса того самого проговоримо про позитиви і негативи його філософії, його, зокрема, позиції щодо сучасного світу, щодо нашої ситуації. Ну і, звичайно, ганс Йонас і філософія екології. Це тут дуже важливо. Дякую. Дякую, Володію. Дякую за таку можливість і згадати канта, і згадати сучасну філософію сьогодні. Ви слухали культ, подкаст про культуру. З вами був його співавтор Володимир Єрмоленко. Сьогодні я говорив зі своїм батьком Анатолієм Єрмоленком. Він український філософ і директор Інституту філософії імені Григорія Сковороди. Як завжди нагадую, що ви можете нас підтримати на патреоні patreon, patreon.com/кульpodcast. Усі ваші донати йдуть на автівки для ЗСУ. Слава Україні!